кого руки були розставлені в той сторону? Що це таке зробить? Це і... Подивись, що на парті пам'ятка архітектури. Навіть якщо і не пам'ятка архітектури, ну це... Ну хто таке придумав? Кому голову? Не я це спрошую. Я ж питаю, хто завідує порядку? Голова. Голова? Віктор. Віталій Григорович. А він буде? Там є на місці. Де? В себе в кабінеті. А можна мені якось попросити? Віка попросити мене секретар. А як він це наблю? Вчина зайшов, записала номер телефону, вибував до дорозі. Я не знаю, вибачте. А на якій машині? Може ми дома? Я не знаю, на якій машині. Ви ж секретар. Ти що, як я? Тут вже не все знаю. Може не все. Я не знаю, чи на службові, чи на своїй, вибачте. Я. Вибачте, а службова яка в машині? Є Волга, ще якась, є я в машинах. Волга, 2410? Ні. На чорних номерах? Я не знаю. Я тоже не знаю. Что я покажу? Скажите, по какому напрямку? Чего стоится? Ты на улице куда-то шел? Красоты. Красоты? Это благоустрій. Это треба мне читать. Александр Григорьевич, он сейчас має бути. Добре. Я бачу. Голову комхоза я бачу. Ні. Він не знає, хто він. Мені треба, якщо ви вийшли, ну, як би, що я вийшов озвучити. Ну, якщо ви вийшли з дверей, я показав. Якщо ви ще не ходили, то не проблема. Я сьогодні йшов до його. От це будівля, це пам'ятка архітектури? Я не знаю, я не знаю. Вдома так зробили б. Таке? Да. А з точки зору безпеки так би зробили б, якщо треба було. Все, питання. Все.